І запрошуємо до вітального слова пані Марину Порошенко. Добрий вечір. Дорогі кияни, гості Києва, діти, дорослі, українці. Сьогодні, напередодні новорічних свят, ми всі очікуємо дива і поринаємо в казку дитинства. Але наша душа болить за тих, хто, на жаль, не зможе ці свята відсвяткувати вдома, в своїй оселі, в оточенні рідних і близьких. Я хочу попросити всіх з першими променями нашої ялинки сьогодні всім разом побажати головного. Це миру нашій країні, щастя нашим оселям і процвітання нашої держави. Я хочу поздоровити вас сьогодні зі Святим Миколаєм, зі всіма наступаючими новорічними святами, побажати вам любові, віри і надії. І я впевнена в тому, що як спільна молитва, так і спільні наші бажання обов'язково здійсняться. І разом у нас все з вами вийде. Я дуже пишаюсь тим, що я і ми всі, ми українці. Слава Україні! До слова запрошується Віталій Лисько. Добрий вечір, кияни! Добрий вечір, гості столиці! Я радий вас всіх вітати і хочу побажати кожному з вас, щоб мрії в День Святого Миколая всі збулись. Зі святом вас, кожного з нас, ми всі сподіваємось. Зараз, що перед Новим роком, коли ми бажаємо, коли згадуємо ті бажання, які повинні були втілитись, в нашій родині, в нашому домі, в нашій країні, в місті нашому, щоб всі вони стали реальністю. Ми бажаємо всім нашим друзям, знайомим, всім нам, українцям, бути здоровими, щасливими. Як ніколи, зараз актуально слово «мир» вашому дому. Ми всі бажаємо, щоб мир був над Україною, над кожним домом українця. І я впевнений, що в наступному році так повинно бути. І так буде. Хочу ще раз привітати вас зі святом. Дуже добре, що історія повертається, і на цьому місці багато віків була ялинка, і завжди святкували вечір Святого Миколая. Новорічне свято. Зараз ялинка повертається на своє історичне місто. І зараз вже треба слідкувати через декілька хвилин ми всі за давнішню традицію зможемо попросити Святого Миколая, щоб вогни на ялинці почали горіти. І там трошки часу вже починається, якщо ми всі разом Святого Миколая попросимо, щоб запалити вогни на ялинки, вони обов'язково загоряться. Дякую, пане Віталію. Ігоре Ігоровичу, будь ласка, кілька слів, ми будемо запалювати. Дякую. Миру і єдності. Я не буду зловживати вашим часом, давайте спробуємо відлік зробити часу і все-таки засвідчити нашу ялинку. Шановні гості, просимо підходити до наших цих чарівних кнопочок і всією Україною давайте зробимо зворотній відлік.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, завалюємо! Насправді, ми спеціально так зробили, оскільки в нас є ще одна чарівна кнопочка, яку, я вважаю, мають натиснути в першу чергу ті, заради кого ми тут зібралися. Наші діти. Але серед нас є діти з особливими потребами. Це діти, які вже в своєму ранньому віці зіштовхнулись з перешкодами. Долаючи їх, вони загартували свою мужність і волю. Ну що, діточки, за вами головна зірка нашої ялинки. Давайте ще раз рахувати усі разом. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Там овочки покотились, а як не народились. Щедрий чудрик, щедрий вачка, жепи куди тьмена вачка, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а як не та народились. Ще не дитин, ще дочка, прилетіла ласкивочка, Вийди господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а як не там народились. Прилетіли трінгули, взяв вашу сана на висам. Прилетіли трінгули, взяв вашу сана на висам. Прилетіли трінгули, взяв вашу сана на висам.
Щастя вам, здоров'я і головне – мирного неба над головою. В кого є родичі, хто там на сході, щоб вони повернулися додому здоровенькі, целенькі в родину. І щоб вони обов'язково повернулися з перемогою. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І гарного свята! Вам подобається? Так!